променисті, махрові та навіть помпонні. Усе це про колекцію хризантем Національного ботанічного саду імені Гришка. Тут зібрано понад 150 сортів, як вітчизняної, так і зарубіжної селекції. Розквітли хризантеми на ділянці пори року. Це неподалік центрального входу до ботсаду. Ці різнобарвні килими зачаровують так, що на невеликій за площею ділянці можна провести не одну годину. Роздивляєшся не тільки кольори, а й чудернацькі форми квітів. Тут тобі повні бутони, а поруч – пелюстки-голочки. А ще навколо кружляють цілі компанії метеликів. Як не зробити фото з ними? На це піде не одна хвилина, бо ж моделі прудкі, але такі гарні. І, звісно ж, хризантеми ваблять своїм ароматом, який неможливо ні з чим порівняти. Камера його не передасть, радимо перевіряти самостійно. На ділянці зараз чимало бутонів, які не розпустилися, тож час на відвідування ще є. Імена у місцевих мешканців теж яскраві. Лелія, Брахай, Галамур, Вівіллі, Скіфське золото, Парасолька, Шапка Мономаха чи Пісня Полонини. Таку плеяду хризантем у ботсаду вдалося зібрати завдяки багаторічній праці куратора колекції Людмили Завідової. Радимо поспішити пірнути в цей барвистий сад. Але не перестарайтеся, як ті особливо активні відвідувачі, які вже встигли зіпсувати частину кущів.